Найбільшої газовидобувної компанії України новий керівник. Сергія Костюка на посаді голови правління «Укргазвидобування» змінив Олег Прохоренко. Сьогодні його офіційно представили пресі та колективу компанії. Кандидатура Прохоренка була відібрана на спеціальному конкурсі. До цього він працював партнером консалтингової компанії McKinsey Ukraine. Має диплом Гарвардського університету. Перед новим керівником державної газодобувної компанії ставлять завдання стабілізувати і навіть збільшити видобуток. Крім того, як сподівається в уряді, свіжа кров допоможе підняти в ціні і активи самої компанії. Новий голова у свою чергу одразу заявив, що прагне вищих тарифів на газ власного видобутку. Нагадаю, наразі 1000 кубів вітчизняного блакитного палива коштує державі майже 1600 гривень. З приходом нових руководителів ожидаем, что общая стоимость государственных предприятий она будет значительно выше. Это достояние всего народа, и в принципе это будет позитивно влиять тоже в том числе на экономическую деятельность. Компания должна работать в рыночных условиях. УГВ не должна отличаться по эффективности и по условиям работы от частных производителей. То есть, чем быстрее мы придем к картине мира, где УГВ получает полностью коммерческую цену, так же, как получают частные производители, тем лучше для компании, тем лучше для государства.